Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко навряд чи ще раз допустить, щоб з території його країни в Україну вторглися війська. Однак, якщо він усе ж таки вирішить знову допомогти Росії, то отримає жорстку відповідь від нашої держави. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов в інтерв'ю «Настоящому времени». За його словами, російський диктатор Володимир Путін не перестає чинити тиск на Лукашенка, і періодично розмова на цю тему в них відбувається. «Ми розуміємо, що Путін щодня тисне на Лукашенка, щоб той почав збройну агресію з боку Білорусі. Нам усе відомо. Навіть нещодавня зустріч у Сочі була на цю тему», – сказав Данілов. «Не думаю, що Лукашенко ухвалить таке рішення. Але якщо з боку Білорусі будуть іти війська, як це було 24 лютого, вони отримують таку відповідь, на яку не розраховували», – зазначив він. Раніше Данілов розповів про те, що Росія масово вербує білорусів для участі у війни проти народу України добровольцями. Їх відправляють на фронт із території РФ, однак охочих вирушити на фронт не так уже й багато. Щодня розвідка звітує щодо стану на кордоні з РБ та можливості долучення військ нашої країни. Та можливості долучення військ країни до війни. Я можу сказати, що ми вживаємо певних заходів. У нас була перевірка областей за дорученням президента нашої країни, які є прикордонниками до Білорусі. Які є прикордонними до Білорусі? Наскільки ми готові будемо зустрічати білоруські війська, якщо буде відкритий наступ із боку Білорусі? Поки що наша розвідка вважає, що цього не буде. Але покаже життя. Будемо з вами дивитися, сказав секретар РНБО. Данілов додав, що на сьогодні РБ перебуває під впливом Кремля. Вона дозволяє країні-агресору використовувати свої території для розміщення техніки та живої сили, а також повністю підтримує загарбницьку політику. Посадовець запевнив, що Білорусь окупована Російською Федерацією. Тим часом в Білорусі почали раптову перевірку бойової та мобілізаційної готовності військової частини поблизу Мінська. Відповідно до плану підготовки ВПС та військ ППО розпочалася раптова перевірка бойової та мобілізаційної готовності військової частини 06752, що триватиме протягом місяця. Ця військова частина розташована у населеному пункті Мачулище поблизу Мінська. Міноборони повідомляє, що під час перевірки відпрацьовуватимуть низку питань, основними з яких стануть призов і відновлення навичок військовозобов'язаних. Зняття зі зберігання військової та спеціальної техніки з метою перевірки її боєготовності. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!